За даними Генерального штабу ЗСУ, на Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили 5 атак противника в районі Кліщіївки Донецької області, де ворог намагався відновити втрачене положення. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. Мар'їнський напрямок. Тут противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом доби здійснив 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, противник намагався відновити втрачене положення в районі Новомихайлівки Донецької області, але успіху не мав. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплятися на зайнятих рубежах і виснажують ворога. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника.